Понад мільярд гривень – такий бюджет програми радіаційного та соціального захисту жителів Кіровоградщини. Над нею Костянтин Яриніч разом зі своєю командою працювали 2 роки. Сподіваються, уряд розгляне і затвердить документ цьогоріч, аби у 2020-му приступити до реалізації програми. Головні зміни, які передбачає програма нашого захисту в межах концепції – це постійний радіаційний та радоновий моніторинг території міста Кропивницький. Це приведення в норму радіаційного радонового фону у місті в житлових та адміністративних спорудах. Це реабілітація забруднених зон міста шляхом озеленення та здійснення протирадонових заходів. Це соціальне відшкодування тим, хто проживає на забруднених територіях, а таких територій у нас на Кіровоградщині немало. Це забезпечення ефективної діагностики лікувальними закладами та забезпечення їх медичним обладнанням та ліками. Аби Кіровоградщина надалі залишалася лідером у розвитку медицини, у планах парламентарія – подальше лобіювання фінансових вливань на відновлення та оснащення медзакладів. За останні роки у Кропивницькому вдалося капітально відремонтувати обласну станцію переливання крові, дитячу обласну лікарню, пологовий будинок. Попереду реконструкція хірургічного корпусу лікарні швидкої медичної допомоги в обласному центрі. Також на Кіровоградщині має запрацювати диспетчерська служба екстреної меддопомоги. Чомусь наша область не попала в перелік тих 7 областей, в яких повинна відкритися диспетчерська екстрено-медичної допомоги. Дізнавшись про це вчасно, звичайно, що я звернув увагу на це і Міністерство охорони здоров'я, задячуючи завдяки моїм наполяганням, ми все-таки включили Кіровоградську область, і вона буде серед 7 областей, в яких буде відбудовано диспетчерські екстреної медичної допомоги. Ще один важливий напрямок – законодавча розробка і впровадження фінансової децентралізації. Завдяки такій політиці держави вже вдалося придбати нові авто для екстреної допомоги, комунальні автобуси та збільшити видатки на ремонт доріг. Я, колеги, на досягнутому не зупиняюся. І в державному бюджеті на 2019 рік закладено фінансування і на нашу міську набережну в обсязі 25 мільйонів гривень і 5 мільйонів гривень на створення історичного музею фортеці Праведної Єлисавети. Ми не забули і про фінансування 4-ї міської лікарні, хірургічного блоку, там теж закладено біля 50 мільйонів гривень. У планах парламентарія на цей рік запровадження в області програми з розвитку санітарної авіації. Серед завдань – подальше втілення проекту з йодовітамінізації. Марія Мамедова, телевізійні новини СІБІН.